Зустріч членів Роторі-клубу «Ужгород-Скала» пройшла в незвичному форматі. Вперше роторійці зібрались у стінах резиденції єпископів Мукачівської греко-католицької єпархії. Сюди вони привезли 13 сакур, які висадили у сквері Марії Терезії неподалік резиденції. Чому 13, розповідає один із членів клубу, а сьогодні виконуючий обов'язки заступника Ужгородського міського голови. Наш клуб собі постановив таку задачу, чи традицію взяв, що кожен рік висаджує стільки сакур, скільки нам від народження. У нас в цьому році 13 років. Тобто це було приурочення дню народження, висадка сакур. На кожен рік висаджуємо в таку кількість сакур, скільки нам років. Головною метою зустрічі стала фінансова допомога літнім людям, які проживають в медико-соціальному будинку для престарілих, що знаходиться в селищі Ясіня-Рахівського району. Умови проживання тут, зі слів роторійців, які неодноразово відвідували будинок, бажають кращого. Тут нема навіть опалення та централізованого водопостачання. Сама будівля була побудована ще за часів Австро-Угорщини та слугувала казармою для військових. 70 людей престарілих, які дійсно живуть в цих жахливих умовах. Це старі австрійські казарми, які ще стоять до цих часів, де немає ні опалення, ні водопостачання, ні елементарних побутових потреб. То ми взяли собі за мету хоча б якось допомогти цим людям покращити їхнє життя. Для того, аби допомогти тамтешнім, а їх сьогодні нараховується 62 роторійців з усього світу, долучились до акції та вже зібрали біля 130 тисяч доларів. Наразі потрібно ще 20 тисяч, аби провести повну реконструкцію будівлі, а також встановити опалення та централізоване водопостачання і водовідведення. Окрім цього, впродовж останніх років Ужгородському роторі-клубу вдалося вже чимало зробити для покращення умов проживання у медико-соціальному будинку для престарілих. Зроблено вже досить багато. Це і заміна вікон на сучасні теплозберігаючі, це і нова проводка, це і нова кухня, це і теплі речі, які постійно завозяться, і ліжка, і речі, і білизна, і для пацієнтів. Так, але всі, коли люди комусь допомагають, вони забувають за тих людей, які є працівниками, звичайно, цих закладів. Тому завдяки клубу з Роторі-клубу з Праги були закуплені спеціальні теплі речі для самих працівників, а також з Німеччини, з клубу, для взуття для цих же працівників. У свою чергу Мукачівська греко-католицька єпархія, яку представив владика Ніл, благословила добру справу. Владика наголосив на потребі допомагати тим, хто цього потребує, та подякував присутнім, а також провів невелику екскурсію в резиденції. На прохання єпископа Андрія Бачинського Марія Терезія в 1773 році зробила такий чудовий меценатський жест для Мукачівської греко-католицької єпархії і подарувала монастир цих єзуїтів, церкву єзуїтів, яка тут поруч є. Ну і також, знаєте, Ужгородський замок, в якій почала існувати семінарія для формування майбутніх священників. Аби краще дізнатися, у яких умовах проживають підопічні Ясінянського медико-соціального будинку, присутнім показали фільм. Для них він став шокуючим. Кажуть, мова не стільки в умовах проживання, як у питанні самотності його престарілих мешканців.